Так, всім привіт, народ. Хочу вам показати вентилятор за 5 минут. Просто, от бачите, як ото в тракторах, знаєте, є вентилятор. Взяв доску, де цей фокус? Взяв доску, пошліфував її болгаркою, знайшов отакий от акумулятор на 12 вольтів. І все. І є акумулятор. Ой, боже, є вітерок. По пену ж в таку жару якраз ідеально просто. Все, замикаємо.